Борис, давай одеваться. Пошли одеваться. Потом. Сегодня обратно поехали в первый раз.
це було понятно, дорога була вся ця. І ось ще. А таке було і там. А, ну то так. Дійсно прильот. Шибко. То есть ця дорога прострілюється, так? Да? Раз. Ну, теоретически, да. Ну, не теоретически, а практически. Видно, я просто не знаю, де вони. Либо там чуть-чуть, отам, отам. Там я не точно знаю, а там. 100%. Дивіться, а ця дорога, то що я казав, тобі опасна. Там ми б уже тут давно б вже були, якщо поїхали прямо. Тут близько, ось, бачите, направо. Ось ця дорога, і наверх. І виїжджаємо прямо біля самоліта. Давай, їдемо. Там, либо отам. Отам вони точно сидять, там вони 100%. А там ж виходить, отам вон. Солідар з лівої сторони. От школа, що, стадіон, диви. Тут теж був прильот, а тут не було, я їхав тільки що. Не було цього. Вони абсолютно наш район сьогодні. Я боявся. Прильот був, ми приїхали. Ну а потом вдруг по дороге. А вы просто где-то, что мы там не будем, по-моему, для машины приезжать.